Щонайменше 7 людей загинули в пожежі у ковідному шпиталі в Румунії. Зайнялося в місті Констанца. Усі загиблі перебували у відділенні інтенсивної терапії. Лише одна людина вижила. Загалом же у лікарні на момент пожежі було 113 пацієнтів. Усіх евакуювали, вогонь загасили. Число шпиталізацій через ковід у Румунії зростає. Напередодні за добу зафіксували рекордну кількість інфікованих – понад 12 тисяч.